Скандальне виселення у Сумах. Мати і сина, які близько 30 років проживали в одному з університетських гуртожитків, виселяли з давно обжитих стін за величезні борги. Але жінка добровільно покидати приміщення не схотіла та зачинилася у кімнаті з ножем, погрожуючи перерізати собі вени. Деталі від Оксани Щербак. Коридор заполонили стурбовані сусіди. Виконавча служба описує майно, яке є у кімнаті. Під зачиненими дверима іншої чергує поліція. Господарка кімнати зачинилася там з ножем. До себе нікого не пускає. Мовляв, щойно хтось переступить поріг, вона одразу зведе рахунки з життям. Її син нам розповів, батько сімейства був співробітником університету. Тому раніше вони мали право на проживання у студентському гуртожитку. Але згодом він їх покинув та вирушив жити за кордон. Вони ж удвох з матір'ю залишилися тут. У нас по закону виселяють, каби, а жити нам ще нігде. От, і моя мать, я звиняюсь, вона вся на нервах, і там ще з ним поліція розмовляє. Ну, вона взяла нож, хотіла себе вбити, порізати. Ну, слава Богу, ще не порізав. І, надіюсь, не порежуть. Чоловік розповів, про виселення їх попереджали. До того ж, суди щодо проблеми тривають з 2012 року. А нещодавно суд постановив родину з кімнат виселити за борги. Але Андрій стверджує, усю заборгованість вони погасили. А ось завідувач гуртожитку запевнила, борги родина має й досі. Звичайна стандартна сім'я, у якої є на даний момент і на даний період, є просто борги за неуплату, як і всі інші люди. За неуплату люди були неодноразово предупреждені в течение ні одного дня, ні одного. Многі роки їх предупреждали. Глядя на квартиру, антисанітарія. Поліції довелося викликати до гуртожитку психіатрів. Сама ж жінка раптом висловила бажання поспілкуватися із журналістами, але без камери. Тому розмова відбулася за зачиненими дверима. Да, вас хочуть виселити, але вам же потрібно шукати якісь пути, способи вирішення цієї проблеми. Ні, ради Бога. Я сказала, якщо хтось сюди зайде, ну, не ти, звісно. Я для себе ножичок приготувала. Розмова із жінкою результатів не дала. Віддати правоохоронцям ніж вона категорично відмовилася. Та й візит психіатрів до розгубленої жінки довгим не був. Вона від допомоги відмовилася? Так, да, вона відмовилася від допомоги. Согласно закону України, якщо людина не психічно больной, и он отказывается от помощи, мы не имеем права. Она не в психозе, то есть психотических явлений явных нет. Она расстроена, все. Врешті-решт нерви у правоохоронців не витримали, і вони штурмом пішли відбирати у жінки ніж. Чергова спроба увінчалася успіхом. Представники ж виконавчої служби запевнили, ще у 2012 році питання можна було б вирішити. Але мати із сином цього не зробили. Тому тепер до них довелося застосовувати крайні міри. Ці виконавчі дії проводились на підставі рішення суду, яке вже набрало законної сили. Рішення суду було саме про виселення боржника без надання іншого житлового приміщення. Власне, тому виселення проводиться без відповідно надання іншого житлового приміщення. На даний момент мати з сином вдалося виселити з однієї з кімнат. Вони ж поки лишаються в іншій. Втім, вже завтра виконавча служба планує продовжити процес виселення. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.